І президент Туреччини пояснив, чому ухвалили рішення повернути командирів оборони Маріуполя. Реджеп Ердоган повідомив, що це відбулося на прохання України, зокрема голови держави Володимира Зеленського. І Ердоган також додав, що спочатку Росія негативно сприйняла цю інформацію, а потім змінила своє рішення. Ми звільнили командирів Азовсталі. Спочатку, звичайно, були деякі негативні заяви з боку Росії. Але потім, коли вони дізналися про деякі обставини, ситуація вийшла на позитивне русло.